Рада вітати наших глядачів у програмі «Велич особистості». Сьогодні ми говоримо про генія української прози, письменника, драматурга, дослідника і агітатора української мови Панаса Мирного. Про найвизначнішого українського повістяра згадуємо з пані Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, рада вітати вас в нашому ефірі. А тепер про біографію Панаса Мирного. Панас Рудченко – справжнє ім'я. На прізвище народився 13 травня 1849 року у родині бухгалтера повітового казначейства в Миргороді на Полтавщині. Незначною була його освіта, бо після кількох років навчання в Миргородському парафіяльному, а потім у Гадяцькому повітовому училищі, 14-літній хлопчик йде на власний хліб. Чиновницька служба Рудченка почалася в Гадяцькому повітовому суді. На цей час припадають його перші спроби на ниві літературної творчості та фольклористичної діяльності. Частина зібраних Рудченком фольклорних матеріалів була згодом опублікована його братом Іваном Біликом у збірниках «Народні южнорусські сказки» та «Чумацькі народні пісні». Ну і, власне, нашу розмову хочу розпочати з того, як зазначив академік Білецький, дійсний статський радник Панас Якович Рудченко і революційний письменник Панас Мирний представлені в одній реальній особі. Хіба це не тема для авантюрно-психологічного роману? Яким же був його життєвий роман, запитаємо у пані Ірини. Так, як то могло поєднатися в одній людині статус цивільного генерала фактично із письменником, який робив переворот у способі мислення тодішнього суспільства українського. На превелике щастя, цього року маємо ювілей Панаса Мирного, 170 років, і це не просто ювілей, ми святкуємо цю дату відповідно до постанови Верховної Ради. Це також приємно, що Верховна Рада розуміє, без культурних лідерів насправді держава не існує, правда? Отже, Панас Мирний, по-перше, звідки такий псевдонім? Псевдонім парадоксальний, пані Наталю, тому що всі троє його дітей були зовсім не мирні. Всі троє дітей воювали. Але кажуть, що його псевдонім виник через те, що він основну певну частину свого життя був у Миргороді, народився там. І від назви міста Миргород і пішов псевдонім Мирний. А діти усі пішли військовим шляхом, троє дітей він мав. Одружився він дуже пізно, тобто він був доволі підтоптаним поробійком вже десь за 40 років. Одружився він 40 років, а закохався перше в 16 і закохався у панянку Олену. Але зізнатися у своїх почуттях до неї він так і не наважився. Так, зато потім він всі ці згустки своїх кохань перелив у просто приголомшливому романі, який тоді змінив вектор розвитку української літератури «Повія». Роман «Повія». Кажуть, що він вивів там збірний образ жінок, щодо яких яких кохав, його мучили, але які йому давали гарбуза і відкуша. Але врешті-решт він знайшов свою долю. Його дружина була молодша від нього, здається, на 14 років. Вона була хвора на одну дуже поважну хворобу, але це не завадило йому з нею мати добрий шлюб. І це була Олександра Шейдеман, капітанська донька і генеральська сестра із голубими очима, так її називали. Мала багатого нареченого лікаря у Петербурзі, але закохалася у Панаса Рудченка і вже не змогла йому відмовити. Познайомилася пара у подружжя на суботніх літературних вечорах у полтавського етнографа Василенка. Так. І дуже багато, до речі, листів було до своєї коханої, дорога моя Шурочка, він її називав. «Цілую тебе, крошку мою, ненаглядною мою», писав закоханий Панас у листах до нареченої. «Цілую тебе, моя добре, ізящне, святая голубушка, будь для мене святою». І ця свята народила йому трьох синів, ви слушно зауважили, Віктора, Михайла і Леоніда. І ці три сини пішли трьома шляхами, як оце вічно українська доля ходить, не широким шляхом власного самоутвердження, а трьома шляхами. Одного сина було призвано до армії царської, він захищав царя і отечество, перший син, Віктор називався, і загинув на тих войнах імперських. До речі, батько так могилу його і не знайшов, хоча постійно шукав. Другий син, Михайло, пішов воювати з Денікіним, потім перейшов до Червоної армії
і вже повернувся до Полтави як більшовик. Але це той більшовик, який потім створив музей Панаса Мирного в Полтаві, який і досі функціонує. Той музей, до якого ходила і Леся Українка, і Олена Пчілка, і інші видатні постаті. Словом, свята дорога до Святої Оселі. І, зрештою, був ще один син – Леонід. Леонід пішов в армію Петлюри. До речі, сам Панас Мирний, про це в радянські часи ніхто ніколи не говорив, був просто закоханий у Петлюру, у свого великого земляка, абсолютно поділяв погляди Симона Петлюри, категорично не сприйняв жовтневого перевороту і жовтневої революції, а діти ось ішли такими трьома шляхами. Це також сюжет для класної якоїсь сучасної новели, правда? Тому Білецький мав рацію, але тих сюжетних ліній в Остапа Вишні, перепрошую, Панаса Мирного не менше, ніж в його грандіозному романі «Хіба рвуть воли, як ясла повні». Цей роман – це перший після «Повії», по суті? Ні, «Повія» була пізніше. Роман він написав наприкінці 70-х років 19 століття, але роман не вийшов через те, що був Емський указ 1876 року. Забороняв українську мову. Звичайно, в 75-му році роман був написаний. І тому роман вийшов за кордоном. У Женеві. Так, абсолютно правильно, в Женеві, де, як ми слушно зауважимо, мешкав Михайло Драгоманов, як один із яскравих представників громади, бо це якраз ми знову заходимо в цю епоху старої київської громади, полтавської громади і інших громад суспільно-політичних середовищ, в яких виформовувалася концепція своєї України. Драгоманов цей роман там видав. Цей роман був для українського читача невідомий. Тобто він не міг тоді впливати на суспільну свідомість. Ну, через цей Емський указ, звичайно, заборонений він так, був до ввезення відповідний роман в Україну, правильно. Оскільки був написаний українською мовою. Так, безперечно, більшість творів Панаса Мирного виходили або в Галичині, друкувалися в газеті «Правда», або вони виходили за кордоном. Тобто ми маємо таку подвійну втаємниченість Панаса Мирного. Одна втаємниченість, що на роботі як статський радник він працює як Панас Рудченко, а інша втаємниченість, що хтось загадковий пише такі вперше в українській літературі широкі епічні полотна. Причому він досить довгий період про це нікому не зізнавався. Він практично за все своє життя не давав ніякі інтерв'ю, не написав ніякої автобіографії про себе. І взагалі було дуже мало інформації про цю людину, Панаса Рудченка і Панаса Мирного. Але вперше, коли про нього дізналися українці, хто ж такий Панас Рудченко і Панас Мирний, що це одна і та ж сама людина, саме розсекретили його на сцені Полтавського театру, де поставили п'єсу «Лімерівна», і глядачі піддаватися почали вимагати автора ж на сцену. Ну і вийшов Панас, і знайомі не могли повірити, що Панас Рудченко і Панас Мирний – це одна і та ж сама особа. А знаєте чому? Це випливало з його характеру. Він казав, що я не пишу для слави. Ні, слава не потрібна. Я пишу з свого внутрішнього покликання свого внутрішнього призначення. Причому писав він забороненою українською мовою і писав про українське, про долю українського народу, про український народ. Це перше. Я не дбаю про славу, слави не шукаю. А ще мною керує одне дуже цікаве почуття. Я вам зараз зацитую це цікаве його почуття, яке буде абсолютно заперечувати суть псевдоніма Мирний. Бо Мирний – це начебто такий спокійний, так, такий люб'язний у нас в країні. Так люблять таких дуже поміркованих і терплячих. Так от, що сказав цей, на перший погляд, Мирний чоловік? Чим я тобі відомщу, подивіться, яке класне слово, чим я тобі відомщу, дурний начальнику, за твої даремні попріки, за твоє угодне і несправедливе слово? Нічим? Ні. Я виставлю тебе на показ усьому мирові, твої дурні привички, твоє насилування чоловічої совісті. Я язик собі вирву, коли він не говоритиме так, щоб і каміння завило. Словом, Панас Мирний – це була помста Панасові Рудченкові. Навіть глибше. Це була помста. Він сам про це каже. Чим я тобі відімщу? У мене нема інших способів утримувати свою сім'ю і свою родину. Я не зреалізований тут як державний діяч. Я мушу грати у ту свою роль, яка називається статський радник. Але разом з тим в мені нуртує щось набагато глибше. Про що це все свідчить, пані Наталю? Що українець взагалі дуже тривалий час у своїй історії жив за тим принципом подвійного дна.
І в тому подвійному дні формувалася насправді новітня українська ідеологія, яка потім вистрілила вже на початку 20-го століття, наприкінці 19-го століття через братство Тарасівців, а потім через постулати Миколи Міхновського і іншого. Тобто лише на перший погляд Панас Мирний такий спокійний, такий добренький чоловічок. А насправді це був один із найпотужніших сатириків свого часу, який, малюючи свої широкі етнічні полотна, за принципом Гоголя витягував на поверхню негативні персонажі української долі і української історії. У 1903 році, коли вийшла «Пропаща сила», так, такою була друга назва «Хіба роботі були як ясла повні», він також у цією назвою «Пропаща сила» засвідчив незреалізовану українську силу в образі Нечипіра чи Чіпки. Треба тут зауважити, що він мав доброго наставника. Він мав свого рідного брата Івана, Івана Білика. Він також відомий під псевдонімом. Звідки сили брав Іван Білик? І якщо Панас Мирний посилював себе з протесту, так, із помсти, класної нормальної помсти, то Білик черпав свою силу з народної творчості, з фольклору. Він збирав народну творчість, залучив до цього Панаса Мирного. А що таке народна творчість? Це пряма мова твоїх предків, так? Але брати розуміли, що на ту пору вже замало народної творчості. Треба змалювати сучасні барви життя. А сучасні барви життя – це було зіткнення українця як власника із поневолювачем цього власництва і разом з тим своєї дороги. І от він ці дороги малює у своєму романі, який має первісну назву «Хіба рвуть великі ясла повні». Звідки взялася назва? А назва дуже класна, назва біблійна. Тобто Біблія – це текст, який дає відповідь абсолютно на всі запитання. Чому той народ такий? Чи хіба ревуть ті воли, якщо ясла повні? Ясла ж не повні. І йдеться не тільки про те, що нема там щось їсти. Йдеться про те, що немає психологічної сили бути на цій землі. Тому Панас Мирний пише дуже класну статтю. Я дозволю собі дещо з цієї статті зацитувати, якщо я її швиденько знайду. Стаття називається «Полтава». А як ж вона ще може називатися? За місцем його народження, за місцем його перебування. В цій статті «Полтава» він дає психологічну характеристику нам з вами прекрасним. І з цієї статті ми можемо довідуватися, чому українці весь час мають такі екзистенційні проблеми у своєму житті. І ось що він каже у статті «Полтава». Ось, будь ласка, ми, полтавці, зверніть увагу на форму, не полтавчани, хоча б тому, що Котляревський свою п'єсу «Наталка Полтавка» називає саме так, а не Наташа Полтавчанка, так? Ось вам роль власної назви і етноніма чи катоіконіма, як це називають. Яку характеристику своїм землякам він дає? І чи можемо ми цю характеристику сьогодні екстраполювати на нас з вами? І взагалі на ширше українське суспільство. Ми, полтавці, породивши на користь рідної мови талановитого Котляревського, почали хиріти якоюсь неміччю, присипляючи у собі та покриваючи забуттям все те, що нагадувало б нам, чиїх батьків, чиї ми діти. Ось вам і Мирний, який сказав, що я своєю зброєю проти того суспільного ладу і проти хиріння українців зроблю літературу свою. І зроблю так, що її неможливо буде не читати. Далі що він каже? Все своє, все рідне ми зоставляли задля щоденних клопотів. Правда? Зачекаємо, це не на часі. У нас зараз інші клопоти. Задля хатнього життя, не турбуючись виводити його у світ, не дбаючи про те, щоб його зв'язати з розвоєм та поступом. Зверніть увагу на тих два слова – розвій та поступ. Господи милосердний, що ми зараз скажемо? Та просто розвиток в ліпшому випадку. В гіршому випадку обізвуємо це латинським словом «прогрес». Ще в якомусь там біологічному скажемо «еволюція». А він каже класно – розвій та поступ. До речі, поступ від поступати, себто іти, а не якесь інше значення. Виходить, що в сьогоднішньому українському словникові нема цих слів? Це я до речі, треба подивитися словник української мови, то 11-томно мови, чи є там слово поступ, але оце слово, яке вживає Панас Мирний, поступ, воно абсолютно накладається на лексику Івана Франка. Бо Івана Франка ціла стаття є, що таке поступ. Значить, котрий пробіг побіля нас і потяг за собою наших найталановитіших дітей на користь рідному сусідові. Чуєте? Тобто наші діти пішли служити рідному сусідові. І на кого він звертає увагу передусім? Та на свого земляка, про якого ми з вами зробили передачу, яка має, здається, найбільш
найбільшу кількість переглядів, пані Наталю. Це передача про Миколу Гоголя. І ось як оцінює пана Смирний Гоголя. Наприклад, ми породили Гоголя. Ми породили Гоголя. І не зберегли його для себе. Не диво. Таланові треба неодмірне поле задля праці. Ми мали невеличкий лан, поділений на ще менші шматочки. Йому було б тісно на наших перелогах. Він би знікчемнів, захирів, як захиріли і ми. Ну, тут можна не погоджуватися з ним, бо Гоголь сам обрав шлях яничарства. Це його клопіт і, зрештою, клопіт значної частини української нації. Але про що мені йдеться? Мені йдеться про характер цього чоловіка. Розумієте? Чоловік був сильний. Чоловік був могутній. Чоловік діагностував українське суспільство як суспільство ослабле, як суспільство невойовниче. І хоч насправді його тексти про рідну мову ми, можливо, зараз це скажемо, дуже такі сльозлині, дуже такі ніжні і делікатні, на відміну від тих текстів, які там пише Чилипа чи Меланюк, його наступники. Але в цьому чоловікові жив вогонь української сили і вогонь української тож самості. А, до речі, вивчати рукописи Мирно, особливо його чернетки, справа надзвичайно складна. От зацитую, написане так, як тільки вміють чорти до арехти писати, кипкував із свого почерку пана Смирний у листі до Коцюбинського. І сам як читав, то трохи над кожним словом добре натомив очі, поки розібрав, що там написано. Цікаво, але в тому чоловікові, пані Наталю, жив невигойний оптимізм. І цей оптимізм виявлявся не тільки через його твори художні, але в тій самій Полтаві, яку він так починає скептично і іронічно щодо українців. Він каже далі таку річ. Через це ми і не можемо сказати, що теперішня наша неміч є початком смерті. Так? Ми тепер хворіємо, недугуємо. А Бог знає, які ще випадуть на нашу долю часи. Ми вже з вами точно, пані Наталю, знаємо, що випало на нашу долю, правда? Історія нам доводить, що деякі народи були в гірших, ніж ми, обставинах. А настав час, і вони опинилися насамперед поступового розвою. Знову ж таки, поступовий розвій. Знову використовується це слово? Знову використовується це слово. Тобто, це чоловік, який був повний енергії, сили, незважаючи на те, що йому доводилося іти от таким двоїстим шляхом розвитку між роботою і між своїм призначенням. А стосовно роботи, став чиновником через примус батька, а багато творів залишив недописаними через брак часу, оскільки доводилося писати по ночам. І, напевно, ще треба звернути увагу на таке, що це був не просто засновник української соціально-психологічної прози, а саме роману і повісті. Це був чоловік, який брався за дуже різні жанри, тому що лан перед ним, який лежав, був неопрацьований. Це наші перші, це перші з Могикан. І якщо сьогодні у шкільній програмі вони ще є, на превелике щастя, ну, то ще дань цій українській класичній школі, яка виростала із поважної класичної літератури. Бо, пані Наталю, ми зараз переживаємо такий час, що нашу класичну літературу обгризають, обкусують, вилучають, викидують, максимально зменшують обсяг читання, вважаючи, що ці люди не накладаються на сучасні обставини. Чому так роблять? Ну, роблять це ті, які насправді не заходять у життєпис глибокий цих людей, не читають їхніх листів, не читають їхньої публіцистики, а беруться за роман без аналізу контексту часу. Неможливо проаналізувати феномен Опанаса Мирного, якщо не розуміти, що все, що він творив, це було створено всупереч суспільно-політичним обставинам. Тобто це постійна була війна з оспалими сучасниками, і це була боротьба за своє місце під сонцем. У цьому полягає їхня феноменальність. А все, що він творив, це було 150 рукописів Мирного, 280 листів, журнал «Рідний край». Слава та визнання прийшли до Опанаса Мирного після смерті уже за радянської влади. Так. Це дійсно так. А дивіться, журнал «Рідний край» – це окрема тема. Я думаю, що є, напевно, якісь розвідки, що пана Смирний співпрацював з Оленою Пчілкою в базовому журналі «Рідний край». Журнал «Рідний край» – це був фактично націоналістичний орган. Журнал «Рідний край» працював на противагу демоліберальній раді Чикаленка, наприклад. Ми з вами про нього передачу робили. Олену Пчілку, Чикаленко і інші оці з ліберальними поглядами чоловіки називали косючою пчолою, жалющою жінкою.
жінку. Як вони її тільки не називали, оці чоловіки, які розуміли, що вони на тлі цієї жінки, ну, зовсім не є орлами, а такими горобчиками з обкусуваними крилами. А пан Асмирний співпрацював з цією жінкою. Він не просто з нею співпрацював, пані Наталю, він на великій Україні був найактивнішим захисником жіночих прав. Якщо на якщо на Західній Україні... Тому не випадково повія з'явилася? Абсолютно, ми зараз до цього тексту з вами дійдемо. Він захищав право жінки на її шлях, на її тож самість, на її унікальність і на її дорогу. Це був той чоловік, який дуже добре усвідомлював, що жінка приречена на чоловіка, але чоловік приречений на неї не меншою мірою, ніж вона на нього. Тобто він виводив її на суспільну арену як самочинний суб'єкт. Тому він співпрацював з цією мегамогутньою жінкою Оленою Пчілкою, з якою абсолютна більшість тодішнього і теперішнього суспільства воювали. Бо вона була за різка, бо вона була за радикальна, бо вона була за націоналістична, бо вона не йшла на компроміси. От саме з нею чомусь співпрацював пан Асмирний. Це окрема розвідка, значить його тягнуло до цієї сильної жінки. Його цікавила жіноча психологія. Тому не випадково його жіночі ролі такі магічні. Тому не випадково він був тим чоловіком, який взявся написати роман на дуже дразливу тему, особливо в 19 столітті. Сьогодні вона у нас тема проституції, повійства не дуже дразлива. Ми про неї говоримо так, майже як п'ємо каву. Ну, а тоді, мабуть, взагалі про це не говорила? Ну, українці з огляду на свою природу такі трошечки цнотливенькі, м'яко кажучи. І тут знаходиться чоловік, який починає писати ось цей твір, виводить збірний образ жінки і насправді подає мотивацію вчинків цієї Христі. До речі, з приводу збірного образу, в юності пан Асмирний кохав кількох дівчат-наймичок. Одна не зрозуміла його духовних перевань, а інша приміняла його на солдата-москаля. Ну, почав писати він цей роман у 32 роки. Це про те, що образ головної героїні із збірний образ із коханих дівчат. Ну, звичайно, про хоч що пише будь-який письменник, він завжди пише про себе. Це аксіома. Нема чого казати, що він абстрагується від свого сюжету і просто його вигадує. Щоб цей сюжет був класний, він має його прожити. Але ця образ цієї Христини, дивіться, як він то гарно назвав, він в листі своєму пише про проституцію, так, але сам роман не називає проститутка, а називає тим красивим українським, українське слово навіть тут красиве і романтичне, навіть в ідентифікації цього поняття, цієї трагедії, на мою думку, жінки, яка обирає. Але слово красиве. Але слово красиве, ну та, що віється, етимологія слова дуже проста. Треба подивитися в етимологію слова проституція, я ніколи над тим не думала. А тут просто наша етимологія дуже прозора, видно внутрішню форму цього слова. Він зачіпає ще один контекст конфлікту, який народжується в цей період, який потім розвине інший український письменник Валеріан Підмогильний. Оце би дуже класно простежити архітектоніку, тексти, підтекст двох романів Валеріана Підмогильного «Місто» і повії пана Самирного, тобто стосунки міста і села. Чому та Христя змушена йти з села? Що відбувається з українським селом? З тим українським селом, яке зберігало свою ідентичність всупереч усьому. Село було закріпачене, але воно не переставало бути українським. Коли село перестало бути українським? Село перестало бути українським після Голодомору 1933 року, коли українське село було знищено і в це село було заселено чужинці. І сьогодні ми пожинаємо страшні результати. І ми знаємо, за кого сьогодні голосує українське село, кого воно обирає. Чи міг собі тоді пан Асмирний думати, що його нація буде переживати такі колосальні катаклізми? Він наразі цю проблему розв'язував от в такому контексті. Христя шукала кращої долі, не знаходила іншого способу знайти цю кращу долю, як продавати себе. У нас тепер не просто люди себе продають, у нас тепер людей продають. Ось в чому найбільша трагедія. Тобто, якщо порівнювати політичну проституцію із тілесною проституцією, то тілесна проституція – це відповідальність лише перед самим собою. А якщо її переносити на політичну проституцію, то ти продаєш половину нації. Ось в чому полягає жах. І цей чоловік цю проблему почав тоді розв'язувати. Публікація цього роману в часописі «Рада», який видавав Михайло Старицький, пригадуєте, ми робили з вами студію про цього геніального чоловіка і казали, що він потужний не лише як батько українського театру, він потужний і як видавець. Він почав публікувати повію. Як тоді поставилося? Шалено.
суспільство було захоплене. Тобто тема так. була цікава, тема така була цікава, тема радикальна. Була радикальна, злободенна, дуже правдива. Панас Мирний, він не просто реаліст, він психологічний реаліст. Він заходить у душу людську, він шукає мотивацію людських вчинків. Пані Наталю, працюючи на такій посаді статського радника, він мав можливість пізнавати різні психотипи, які сиділи поряд з ним на кріслах. Хто такий письменник? Письменник – це передусім обсерватор, тобто спостерігач, який вміє у відповідних типажах потім це все передати. Тобто він дістав дуже класну школу життя, як професіонал, статський радник, щоб перенести це в свої романи. Він ж так і казав, я вам помщу, я вас всіх виведу, я зіштовхну українців з вами, з п'явками того суспільного життя. Тому, на превеликий жаль, Панас Мирний не дочекався повного виходу свого роману «Повія». Роман «Повія» вийшов вже по його смерті. І нещодавно один український писатель, я його свідомо називаю писателем, а не письменником, знаєте, що сказав пані Наталю? Що треба скорочені варіанти подавати творів дітям наших класиків. Скорочені варіанти. Я собі так подумала, хлопе, він і дуже відомий український письменник, його дуже читають зараз багато, продався одній політичній партії. Ну то скороти собі життя своє. Скороти своє життя. Яке ти маєш право скорочувати написаний кров'ю серця роман «Повія»? Зрештою, це вистраждана жіноча доля. Я повернуся до цієї проблеми, що Панаса Мирного можна вважати засновником жіночого емансипаційного руху на Великій Україні. Не випадково ви згадували про Олену Пчілку в його житті, яку роль вона зіграла. Так, просто ми відразу пішли в бік через журнал «Рідний край», який вона очолювала, через його стосунки з жінками, дуже непрості, так, і врешті-решт віднайдення цього родинного гнізда. До речі, тут хочу наголосити, що коли він захворів, він написав заповіт після того заповіту, він, слава Богу, прожив ще 10 років, але знаєте, що він заповідав своїй дружині, вона пережила його значно, бо була молодша від нього на 14 років. Хоча потрапила у психлікарню, коли так, вона народила другого сина, якщо не помиляюся. Да, так, після народження сина. Двох дітей Олександра потрапила у психлікарню. Вона була хвора на істерію, Панас Мирний це знав, але це його не зупиняло. Це людина, яка вміла себе віддавати повністю. Людина, яка вміла любити, тому що любов – це основа всього. От що він казав про дітей, що ці діти, я заповідаю тобі, прошу тебе, аби ті діти були виховані так, щоб вони служили своїй землі. Розумієте, як важливо? І він не виставляв того свого патріотизму, він не носився з ним, як писаною торбою, він не вилазив з ним на високі трибуни, він не кричав. От в тому сенсі він був абсолютно спокійним і мирним. Він жив за якимсь внутрішнім призначенням, щоб бути на цій землі і не працювати на благо цієї землі. Ну, це насправді бути просто істотою, а не людиною. І в ньому це жило так, пані Наталю, як живе собі природа. От як живе дерево, воно ж не хизується тим, що воно таке. Воно просто дарує свій озон. І він дарував українцям озон своїх творів. Тому не випадково ви згадали про Лимерівну. Це його п'єса. Але йому замало було драматичних творів. Йому замало було, хіба рвуть воли, як ясла повні. Він творить і свою психологічну повість, яка називається «Лихі люди». Потім «Лихі люди і товариші», друга назва. Де він виводить психологічні портрети чотирьох товаришів, які спільно вчилися, а потім життєві дороги їх розходяться. Слухайте, це фантастичні фокуси мандрів людської душі. Одні вірні високі ідеї, інші вірні зраді, ще інші просто заробляють гроші. І це люди, які всі вміщаються в один час і в одну епоху. І він завжди, пані Наталю, малює оцю дорогу, читачу. Аналізується. Тобто він належав до тих письменників, яких сьогодні в українській літературі надзвичайно мало, які казали, що література має навчати, виховувати, показавши в образах. Сьогодні література наша каже, що чим більше штукарства, тим більше буде читача. Чим менше реалізму, тим класно, тим ліпше собі відпочине читач, читаючи це. Панас Мирний мав зовсім іншу візію. Розумієте, це було інше покоління.
Мені взагалі здається, що ми є тільки тому, що вони такі були. От заглиблені в життя, реалісти, життя наш кодекс естетичний, як казав Іван Франко. Вони листувалися з Панасом Мирним. Якщо Панас Мирний з 1849 року, то Іван Франко з 1856 року. І не випадково реалістом на Західній Україні і емансипатором на Західній Україні був Іван Франко, а на Великій Україні був майстер тих епічних полотен Панас Мирний. Ну, я би хотіла закінчити нашу розмову про Панаса Мирного його словами про рідну землю. Ні, не слава перевала мене в моїм молоді літа до роботи. Моє невеличке серце ще змалечку пестила любов до тебе, мій обездолений краю. І вона оповила мою душу чарівними снами і підбурювала думки до роботи. А я рекомендую всім нашим шановним читачам не тільки твори Панаса Мирного читати, вони видані у нас в семох томах, а читати його публіцистичні статті і листи. Там реально душа Панаса Мирного чекає на спілкування з вами. А ми сьогодні спілкувалися з пані Іриною Фаріон. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось за тиждень.